Вже місяць триває проект «Велике читання. Рівненщина читає паперові солдати братів Капранових». У історичному романі міститься розповідь про двох художників. Один з них – наш земляк Ніл Хасевич, талановитий графік, громадський та політичний діяч. А інший – син українських емігрантів із США Біл Титла. Цей захід зараз відбувається в рамках «Великого читання». Тобто зараз в нашому місті і взагалі на всій, по території всієї нашої області відбувається великий мережевий захід, ще його можна назвати літературний захід або така соціально-культурна ініціатива, яка в соцмережах іде під хештегом «Велике читання. Рівненщина читає паперові солдати братів Капранових». Метою цього заходу є одночасне читання всією нашою громадою однієї тієї ж книжки. Саме книжки «Паперові солдати братів Капранових». Ірина Марчук розповіла, цю книгу обрали не випадково, адже саме Ніл Хасевич колись мешкав у наших краях. Тому дуже важливо знати талановитих предків. Події, по-перше, засновані на реальних фактах. Ніл Хасевич, головний герой, як ви вже бачите, цієї книжки, це наш герой, який тут був на Рівненщині. І крім того, оскільки все, що відбувається, воно відбувається на наших землях, тому це дуже актуально саме цю книгу рекламувати. І зараз вже проходять ці заходи, і вони ще будуть тривати певний час. Всі будуть вони присвячені саме цій особистості Нілу Хасевичу. Мета великого читання – мотивувати мешканців Рівненщини до одночасного прочитання книги, а згодом її спільного обговорення. У Центральну міську бібліотеку нині на захід завітала мистецтвознавиця, яка детально розповіла студентам про творчий шлях художника та графіка Ніла Хасевича. Ніл Хасевич – це дуже багатогранна постать, він і політичний діяч, він і військовий діяч. Ось, і він суспільні такі місії взагалі він здійснював, але в першу чергу він художник. І, власне, всі ці його іпостасі дуже тісно переплетені, їх якось навіть важко розділити, але мені хотілося б саме акцентувати на Нілу Хасевичу як художнику. В нього було два таких основних періоди творчості, один з них був варшавський, тому що він тривалий час він навчався і проживав у Варшаві. І інший такий – це вже волинський період. Студенти активно долучаються до читання. Їх неабияк зацікавили факти із життя Ніла Хасевича. Любов Крейлюк вважає, що молодь у наш час патріотична та має неабиякий інтерес до таких постатей. Все дуже пов'язано з сьогоденням. Так? Гібридна війна, яка триває до сьогодні, Ніл Хасевич був настільки унікальною особистістю, що він уже в першій половині ХХ століття він розумів, наскільки важливо доносити, наскільки важливо мистецтво, яке контактує з людьми, наскільки важливі засоби масової інформації. На той час це була все-таки графіка, в першу чергу. Це була газетна, журнальна графіка, часописи видавалися. Ось. І він розумів мистецтво як зброю. Тобто він розумів, що мистецтво формує свідомість. Ця соціально-культурна ініціатива триватиме на Рівненщині ще протягом червня. У соціальних мережах долучитись до проекту можна, використавши хештег «Велике читання». Дарія Солодовник, Дмитро Сидор, випуск новин.